Працюю. Працюю. Ти зробила чуть-чуть тише? Значить, просто дуже важлива річ. Я не читав ніколи і взагалі, чесно кажучи, не знаю, чи потрібно це читати. Ну, по-перше, назва. Це називається Толстой. Просто, але в чому проблема? Ну, не проблема. Пам'ятаєте, прийняли закон про регіональні мови там, і так далі, так? Тобто вірш написаний регіональною мовою. Я довго думав, ну, варто чи ні. І вирішив так. Написав регіональною мовою, але українськими літерами. Думаю, це трішки врівноважує. Значить, власне, це навіть просто. Це просто шматочок тексту, який, сидячи з друзями на Льва Толстого, я почув від двох хіпстерів, один з якоїсь книжечкою такого кишенькового формату, і читав іншому, читав взахльоб. Взахльоб читав. А потім коментував це все. І, власне, коли я почув фразу, з якої починається це, я вихопив листочок і почав записувати. Власне, річ це називається Толстой. Монолог хіпстера, що тримає маленьку книжку. Текст абсолютно безсоромно підслуханий тиждень тому під час бесіди двох товаришів. Біля МД Льва Толстого. Пухом йому. Називає? Ага. Толстой. Ні, не так. Толстой. Хуй на блюді, хуй на блюді. Нахуй Лермонтова, уйобок, пишет ни о чем. Ёбаный страх, пишет ни о чем. У меня тут все мокрое, книжка мокрая, все мокрое. Нахуй так жить, Лермонтов. Это тебе, друг. У меня ведь рифма, рифмуется. На самом деле рифма есть, но она хуёвая. Хуй на блюде, хуй на блюде, но она хуёвая. Будь ласка, вы можете, что-то сделать с